Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Цими днями у США перебуває співачка Руслана. Людина, громадянська позиція та енергії якої допомогли зробити Євромайдан реальністю. Сьогодні Руслана є гостем «Час Тайму». Вітаю у нашій студії сьогодні. Слава Україні! Героям слава! Руслане, мушу тебе запитати, чи відчуваєте ви, що Майдан переміг? Однозначно, це єдиний успіх, який сьогодні має світ. Чому я говорю світ? Тому що Майдан практично пробудив і створив такий people power. Це є рух об'єднаної сили людей і в інтернеті, і з'явилися безліч по всьому світу таких digital community. І одночас це є і стріт-акції, тобто вуличні акції, коли це є величезна кількість демонстрацій по всьому світу. Тобто це є все, як ми називаємо, Майдан, стиль Майдану, Майдан-стайл. Відповідно, це є протестний рух. І сьогодні він перетворився, вже не вийшов за рамки України, очевидно, і має величезну підтримку у світі. Цей величезний успіх. Цей успіх він сьогодні над дипломатичними спробами політиків. І люди мають більшу силу, українці. Все, що ми маємо, це те, що ми стримуємо Путіна всіма можливостями, які ми можемо, організовуючи на сході України сьогодні і самооборону, і такі, знаєш, публічні показові демонстрації, як то приклад був ультрас. Взагалі ультраси зробили чи не найбільший приклад всьому світу, коли вони можуть об'єднатися, знаючи їхні конкурентні всі засади. Вони об'єдналися за єдину Україну і йшли спільною ходою на футбольний матч. Це було просто надзвичайно. І коли сьогодні світ запитує, що Україна сама робить, українці, саме українці, не плутайте з політикою, а саме українці роблять все. І фактично українці, ми і стримуємо Путіна тим, що ми є об'єднані, і те, що в Путіна нічого не виходить на сході. Його план був розхитати схід України, запустити сепаратизм, і вони думали, що вони зможуть цей рух розвинути, залякавши людей неіснуючими образами і страшилками на кшталт неіснуючого фашизму. Це не спрацювало. І в Путіна немає зараз іншого виходу, він розпочав терористичну операцію. Те, що зараз відбувається на сході України, в Донецькому регіоні, це є терористична операція Путіна. Російська пропаганда дуже активна, і вони діють на різних рівнях, у різних джерелах, на Заході також. У тебе є унікальна можливість зустрічатися з лідерами світу, Європи, Сполучених Штатів, інших країн світу. У ці кілька хвилин, коли в тебе є можливість з ними спілкуватися, що ти їм намагаєшся розповісти? А перш за все, я завжди роблю акцент, навіть якщо це одна хвилина. Я намагаюся зробити акцент, говорити. Ті санкції, що виводити, їх недостатньо. Є документ сьогодні розроблений адвайзерами, американськими адвайзерами. Цей документ в мене є на Фейсбуці, що люди запропонували професійно, і посли в тому числі, які працювали над цим документом, що список людей має бути більший, підприємств має бути більше людей, які причетні до тероризму в Україні з команди Путіна. Це є більш серйозні санкції, і це ми чекаємо, знаєш, як waiting for decision. Ми чекаємо на рішення Конгресу, ми чекаємо на рішення об'єднаної позиції. Америка має позицію, немає об'єднаної позиції Європа. Як я буду бачити, наприклад, Баросу на Atlantic Council, де я буду виступати, я буду казати, що Європа має показати, що це союз, що це політична одиниця, не може бути, розумієш, це є стратегічне зараз питання безпеки світу. Не може Євросоюз, розумієш, нас буксувати у цьому питанні. Вони мусять знайти, домовитися і вирішити компроміс між економічними зв'язками з Газпромом і все ж таки безпекою світу. І, по-моєму, мені здається, що немає виходу інакшого. Вони ніяк не пояснюють, ні Німеччина, ні інші країни, ніяк не пояснюють своєї позиції, що ми не хочемо вдарити по власному гаманцю. Світ не зрозуміє такої позиції, це негуманно. Чи погоджуєшся ти з тактикою не використовувати то, що Америка зразу сказала, що вони не будуть застосовувати ніяких військових методів у протистоянні з Росією? Чи є дипломатія і економіка ті зброєю цього століття? Оце, як на мене, дуже важливо. Дивіться, я абсолютно в цьому плані підтримую і європейську, і американську позицію. Ми не даємо Путіну воювати. Він хоче розв'язати війну і всі провокації, всі спроби втягнути людей в цей конфлікт. Путін несе провокацію війни. І якщо світ просто ігнорує цю провокацію і робить все для того, щоб все підкреслити, ми є мир, ти є війна. Ми є good, ти є bad. І це є дуже важливо, щоб
така спільна позиція в нас була, і щоб ми не завдалися до таких мілітаристичних конкретних дій. Але про що Україна попросила? Попросила про military technical security equipment. Нам дуже потрібно технічна допомога, тому що, ви розумієте, ні ми, ні ви, ні весь світ не був готовий до війни. Ніхто. Ми всі спокійно ходили по вулиці і спали. Я хотіла би, до речі, підкреслити слова Обами, який сказав, що в Україні є криза. По факту, це криза спровокована Януковичем, а пізніше Путіном. В Україні не було і немає як такої кризи, якби нас не трусили і не руйнували політика Януковича перед тим і зараз політика Путіна. Не існує цієї кризи, якщо от прямо зараз Путін залишив спокою Україну, Україна приведе себе до ладу дуже швидко і проведе всі необхідні процедури і вибори після того, як втік позорно. Як на мене, втік Янукович. Це є позор для української політики, те, що він вчинив, і величезна, найбільша зрада, напевно, за всю історію незалежності останнього періоду. Ти на Майдані виконувала таку функцію зв'язкової, по суті. Ти отримала багато дзвінків, передавала через соціальні мережі багато повідомлень. Як зараз? Чи зв'язуються з тобою активісти і люди взагалі зі Сходу України? І що там відбувається, на твою думку? Що я роблю? Я маю завжди базу людей, з якими я спілкуюся постійно. Привіт, Харків, привіт всі, хто нас зараз дивляться. І Наталка, Костянтин, і Олег, всі, і Руслан, з яким я спілкуюся в Донецьку, в Луганську. В Одесі є люди контактні. Ми найбільше тримаємо, знаєш, такі гарячі крапки на увазі, щоб знати інформацію зсередини. Для мене це необхідно, бо якщо я на себе беру сміливість радити або просити високопосадовців тут і зустрічаюся там чи з містером Байденом, чи з містером Барозо, чи з Саманта Пауэлл, чи з Хіларі Клінтон, я мушу говорити речі, в яких я сама переконана. І це ніколи не є джерело чи з інтернету, чи з новин. Я завжди маю пряму інформацію. І ми координуємося, і нам необхідно це розуміти, що, незважаючи на кризу в українській політиці, люди мають достатньо сьогодні вже підстав продовжувати Майдан як саму ідею. Тобто суспільство, яке народжене після Майдану, воно має сьогодні особливу силу. Останнє слово буквально. Переможемо. Переможе Україна Путіна чи ні і коли? Буквально 10 секунд. А я думаю, що Україна однозначно переможе Путіна. Мені взагалі не подобається те, що він настільки недалекоглядний, блефує. Це є блеф, це є бравада, і немає жодної сили за ним такої, що дійсно він міг би спати спокійно. Україна однозначно дасть відпір Путіну. Містер Путін, навіть не сумнівайтеся. Дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» була співачка Руслана.